Привіт, друзі! Сьогодні приготую малосольні помідори. Це закуска, яка подобається практично всім. На дно банки викладаю зонтики та стеблі кропу, листя хрону, зубчики часнику, лавровий лист та чорний перець горошком. У кожному помідорі роблю проколи виделкою. Це потрібно зробити для того, щоб помідори просолилися якнайшвидше. Тепер у банку викладаю щільно помідори. Готую маринад. До холодної води додаю сіль та цукор. Добре розмішую всі інгредієнти. Помідори заливаю маринадом. Зверху на помідори викладаю кріп та листя хрону. Банку потрібно прикрити капроновою кришкою і залишити за кімнатної температури на 3 дні. Помідори виходять ароматні та в міру пряні. Цей рецепт простий і не вимагає багато часу. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт. До нових зустрічей!